Христос Воскрес, Україна! Сьогодні будемо готувати до посіву, до завтрашнього, ну якщо там не буде дощу чи ще щось, кукурудзи, нашу сівалочку PS8. Як і годиться, вона трошки хламом закидана, ну то мішками, то вон, всякими картонками, клійонками, звідтіля воно взагалі тут береться неясно, але тим не менш за час, поки вона стоїть нерухомо, на зберіганні, вона як склад, на неї кидають усіляку, коротше, мотлох усілякий. Зараз, ну, поки я вас веду в курс справи, Юра розчистить її, то й хорошо буде. Так що планується, так як у нас, якби, ну, тут потрібно, тут те, приберемо теж оці ваги, оце все від комбайна, колеса, це ми за кадром уберемо вже з ним. Бо вона, бачите, стоїть під стіною. У нас треба по-любому під'їжджати трактором, причіплятися до неї. І на косу отак от пробувати виїжджати, щоб нам дишловочку подати на вихід. Подивимося, як це буде. В принципі, по відстані до комбайна. Від сівалки або від сівалки до комбайна. Ну, повинно хватити, щоб заїхати, підчепитися і зразу піти на лівий кут сюди, на виїзд. Точніше, сюди в ангар, щоб розвернутися. Ну, це покажемо вже по факту. Як під'їдемо, підчепимося, обов'язково покажемо це все діло. Якщо планується так, от повернуть, очепиться і виїхати трактором, причепити її за дишловку МТЗ-ком. Ну, якщо не вийде, тоді прийдеться заводити юмеза і юмезиком підчіплять її за дишловку і витягувати. Ну, коротше, все покажемо, все розкажемо більш детально, якби по факту вже, як дійдемо до цієї справи. Отже, робимо те, що й сказав, і вже на цікавому зустрінемося. Поїхали? Будемо їхати? Так. За шопорами, щоб вона нікуди не ділась, дамося? Ой. Та зараз будемо дивитися. Чи получиться у нас щось хороше з цього, чи ні? Нічого, це тормоза. Ага. Зараз. Подивимося. Ти знімаєш чи ні? Да? Надо ще наоборот назад трохи дати, щоб колесо. Я потім лучше так збоку під'їду і туди потягну, щоб мені виїхати. Да. Уберемося дишловку, ти тут платиш, щоб трактора виїхати. Ні, а там от вивернусь я чи. Я тормоза нажмеш, і воно ще піде, ти сам виїде. Вийде, так? Да? Да. Ну ладно. Да, поки виключаєш, я ж колеса постану. Пробуємо чи ні? Тебе вряд ли було чуть, Юра. Ти як з будки. Так, пальчики, ножки, пальчики. Зараз будемо чудити. Так, да, чудити будемо сьогодні. Зараз. Так. Вроді відчепилися ж. Чепилися. Тормоза роблять чудеса, да, Мусянь? Опа! Состикувались з комбайном. Комбайн купили ж здоровий, що він в ангар не влазить, да? І тепер не можуть виїхати. Вам би ніви хватило, да, Мусянь? Ой-ой-ой. Та нічого. Нічого не застряли. Як щось уже прохрустить, то тоді ой-ой-ой, Мусянь, а так нормально. Да, так нормально. Щось буде. Огонь. Огонь, да. Потихонечку, ничего, не спеша.
Да. Що, ти боїшся чи що? Ти чи боїшся? Та хватить ой-ой-ойкать уже, вже не страшно. Ща-ща, повишено на включити. Бо на понижених погано. Погано. Так. Та це, не знаю, лівий тормоз хрустить, щось рипить, хоча розбирали, там нічого нема. Ну, пофігу, поки тормоза є. Ніхто туди лізти не буде. Як пропадуть. Да. Хто там? Та бачу, щас. Ножку треба убрати. Да, хватить. Тож, бо виїхали, приїхали на місце обслуговування, зробили вже, в принципі, 90% того, що хотіли. Залишилося під'єднати вакуумомер, Ниву 12 сигналізацію і поставити навігатор. Поміняли прокладки оці старенькі, що на висіваючому апараті були, стояли. Ану, руку, во, во. Ось такого вони плану, вони в нас знову якби були, це ми їх ні разу ще не міняли, поміняли зараз чорні, ну такі самі приблизно, хоча чуть-чуть менші по зовнішньому розміру, ніж старі. Тому старі ще не викидаємо, може нас нові ще почнуть довбати, то прийдеться ставити назад старі. Висіваючі диски на кукурудзу поставили з більшим отвором. Поміняли, додали трошки висів добрив. Отут на зірочках оцих, ну чисто теоретично, як казав чи не казав, не пам'ятаю. От стояла у нас, виходить, оця сама маленька була на приводі, отам внизу. Зараз ми туди поставили трошки більшу, на 5, по-моєму, зубів більшу, чи на 6. Паразитку поки що залишили таку саму. Ну, спробуємо так, якби засипемо перший гектар, там побачимо. Бажано, звісно, до 100 кілограмів, десь 100 виставити сульфату амонію висів. Тукопроводи обдивилися, є отам на низу. В сапогах трошки потріщало, ми скотчем трохи підмотали. В запасі якби є нові, як я й показував. Ну, відпадуть, поміняємо. А не відпадуть, значить, хай працюють, поки не відпадуть. Головне, щоб в запасі були новенькі, щоб якщо відпаде вже, тоді швидко раз-раз поміняли та і греть з ним. Так, колеса підкачали, бо слабенькі були на сівалці, то ясна справа. Карданчик пошприцювали, ремінь натягнули, ми послабляли його на зиму. Пошприцювали підшипники, отам вентиляторі внизу і вверху. Баки продули, обдули. Ну, в принципі, таке технічне обслуговування, готовність до роботи, якби, в принципі, все зробили. Майже все, залишилось те, що я сказав раніше. Так, що по цьому? Ага, і висів виставить. От нам треба буде ще поцепитися і виставити висів. Оце все зробить і виставиться. Перевірить двинічки і сразу, ну, більш-менш виставиться, а в полі вже точно подивимося останні налаштування. Тож, бо робимо останню паузу на цьому відео. Ми зараз доробимо те, що треба. Вже як будемо виставляти висів, тоді вже включимо, відзвітуємо. Та й все. Під'єднали навігатор, під'єднали Ниву 12-ту, трошки плани поміняли. Ми планували підчепитися, провірити висів, там все, і так його ставить підчепленим до завтрашнього дня. Але зараз, ось, якщо вийде показати, ну трошки так щось захмарює, затягує щось темненькими хмарами. На відео так воно не так ясно видно, як вживу, але тим не менш вирішили загнати в ангар, поки що так. Ну, щоб не мочилась техніка, якщо дощик піде, можеш, чи не таке, чи ляпне три каплі, ну, нафіг воно треба, що воно буде мочитися. Тому вирішили загнати так, якщо нічого не буде, завтра зранку вже без відео виганяємо, підчіпляємось, перевіряємо висів і вперед. Тому що всі роботи, які потрібно було зробити, ми вже зробили по перевірці, наладнанню, там, компуктери, оті всі вакуумометри, там все під'єднали, все, що потрібно. Тому залишимо поки що на такій стадії. Нічого страшного тут цьому немає. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.
коментарі, лайки. Всім до побачення.